Добрый день, шановне господарство. Ми знаходимося у суді. У суді. Зараз було посідження на конт отказа. Это ось представники. Это, по моему мнению, враги народа. Это представники управления юстиции. А это представник райвиконкама. І він вельми цікаві речі сьогодні розповідав. А як вас кличуть? Скажіть, будь ласка. Господар мужчина. А як вас кличуть? Представник райвиконкама не хоче. Зайняти ви? Ну, добре, нічого. Ось, не хочу. Зараз познайомимося з дівчиною, вона з управління юстиції. Нагадаю вам, що райвиконкам отказав ініціативній групі провести місцевий референдум. І ось сьогодні ми разом з суддєю Конючкою розбирали це питання. Ось. Шутка я вам розповіду, як це було. Ось, людей було сьогодні так доволі шмат у суді. А скажіть, будь ласка, як вас кличуть? Жанчина у червоному. Не хочуть розмовляти, що ми всі. А скажіть, будь ласка, як вас кличуть? Скажіть, будь ласка, як вас кличуть? Ось прикладно так і відбувається процес. Тобто представники облвиконкама і райвиконкама гнуть свою лінію, на питанні не відказують. Ось кажуть, ну, ведаєте, як завжди, членовенство чи їх там служки, вони завжди заходять з питання, соскокують. Ось, ну а суддя каже, ну ми ж не можемо їх заставити відказати на питання, як ви хочете. Але насамрэч ми просто хочемо встановити істоту цими питаннями. Ось. Референдум. Ми зараз запитаємося у ініціативної групи. Яка тема була референдуму? Скажіть, будь ласка, докладно. О запрете любой деятельности, связанной с производством свинцово-кислотных аккумуляторов в Брестском районе. Любой деятельности. Не именно этого закона. Ну, зрозуміло, шкодне. Да. Ось я нагадаю, що у СЕЗі не повинно бути таке підприємство, согласно артикулу 5, бо там буде ліцьо, і так само там буде переопрацовка бушних акумуляторів. Ось тому. А представтеся, будь ласка, як вас кличуть? Ну, ось, да, слуги народу не хочуть відказувати. Потримай, будь ласка, я зараз накину курточку. Сейчас будем смотреть, как Сергей Сергеевич будет накидывать курточку свою новую блатную из секонд-хенда. Так, господар Валер, які ваші враження від судового процесу? Чи ви можете не спрогнозувати ситуацію? Це Валер Фомінський. День добрий. Ну, спрогнозувати тяжко, бо... Ну, ваші враження, скажіть. Ураження такі не вельми добрі, бо ураження такі, що якісь корупціонери захопили владу і зробили державу сродком своїх Гаманцов. Так. Ну так, це вельми добре бачно. Ось вельми ви сьогодні емоційно виступали. Скажіть, будь ласка, ваші враження об сьогоднішньому процесі, об суді, ось об всім, що відбувалося? Ну, я, наверное, все мои эмоции выплеснулись, поэтому я вся на нервах. И, ну, хочу сказать, что хотелось бы, чтобы какие-то изменения были в нашу сторону. Поэтому то, что отложили суд, думаю, может, подумают, может, все-таки дадут нам возможность собрать подписи по Брестскому району, и, возможно, мы все-таки добьемся. Невозможно. Мы этого добьемся. А як ви думаєте, чому державні органи так упираються? Чому вони не хочуть дати людям провести референдум, то, що нам гарантовано Конституцією, нашим основним законом? Они же все время ссылаются на указ президента, и все. А остальное для них
То есть, хотя они живут на этой территории и не думают и не боятся за своих детей. Не знаю, я думаю, приказ сверху и все. Нагадаю, што загад прэзідэнта гэта некая рэспубліканская праграма. Вось, і гэтаму указу трэба падчыняцца безукаслоўна, вось, а на канстытуцыю можна, як заўсёды, пакласці балцяру. Вось, ну, пойдзем на вуліцу, зараз паразмаўляем з іншымі. Господар Владимир, вы што скажаце, як вам? Мне гэта нагадвае савецкі анекдот, калі прыходзіць начальник и кажет, вот будем что-то робить, так? Вот рабочие говорят, ну не можем, ну тогда будем вешать. И они пытаются так, то веровку самим приносят, казенная будет, так? Так ось у даденому випадку позиція представників того ж обласного управління юстиції і райвиконкама, так, вона не адлюстровує позицію насельництва, інтереси яких вони тут обслуговують. Ну, нібито інтереси. Усі посилаються справді на декрет президента об ніяких інноваціях, хоча ми тут інновацій ніяких не бачимо, технології позаминулого століття. Ось. І тут мені нагадує просто піраміду Маслоу, так? Ось, коли низовая прослойка, вона думає тільки про себе, про свої інтереси і все. А ось. І гэтыя люди, тут ёсць толькі два варыянты тлумачэння. Ці-то яны не усведамляюць таго, што яны робяць, ці-то яны наўмысна ўсё гэта робяць, і яны з'яўляюцца ворагамі беларускага народа. Мне здаецца, што яны смеюцца нам у твар. Господар Роман, што там павінна быць масавае мерапрыемства ў Тельмах? Скажите, калі ласка, глядачам, что там, як справа? Мы подали уведомление о проведении 31 марта на стадионе в Тельмах. Это постоянное место для проведения таких массовых мероприятий. Мы впервые в Тельмах. Результат нам запретили. В субботу срочно получили информацию, в субботу началась подготовка какого-то спортивного детского мероприятия. Хотя в пятницу, я за 2 минуты до окончания рабочего дня спрашивал сотрудников, есть ли запреты. Нет, мы пока еще не получили, мы не знаем. А в субботу получаю письмо. Получается, что они в пятницу и отправили. В общем-то, идет просто тупо запрет нам любой возможности публично выступить и протестовать против аккумуляторного завода. Я думаю, что яны пасля 29 красавіка минулого года вельмі боятся подобного. Да, но они нам в городе, в общем-то, намекали на эту площадку, мы ее рассматривали только в последнем очередь, намекали на то, что вы можете в районе провести массовое мероприятие. Они фактически они нас выталкивали в район. Но теперь, я так понимаю, что они боятся настолько, уже даже не только в городе Бресте, но и в Брестском районе, где-либо угодно. Даже если в лес мы заявим, они очень испугаются. Можно в Беловежской пуще провести, заехать туда. Да. Очень боятся, потому что приедут туда люди и будут протестовать. Дякую. Вийдемо на двор, запитаємося у інших. Господариня Ірина, ви виходите вже? Які ураження у вас в гэтым пасяджанні? Ну, ви ж заявниця, заявительниця. Ось. Враження таке, що ніхто нічого робити не хоче. Добре, дякую. Да, слухаю. Я вам звонила, копию постановления хочу вам вручить. Это Вашу об по что? административному делу. Гэта яка адміністративка? Ну, почитайте. Не, присылайте на пошту, добра. А что гэта? Я вам лично вручила. За какую дату? За якую дату? За 1 марта. А що за там було за 1 марта? Слухайте, як не прийдеш у суд, то міліціянти нечто дають. Що це таке? Штраф. Який штраф? За що? Так. Вы Так. 10.01.70. Так. Ну и что? Что это такое? Копию постановления хочу вам вручить лично в руки. А коли это отбывалось? 1 марта. Да, Вы ну, не давайте. явились. Пожалуйста, распишитесь. Коли я не явился? Да. Вы не явились. Так слухайте, я про гэта і не ведаў. Я про гэта паседжанне не ведаў. Мне ніхто не давал. вам хочу вручить Не, присылайте по почте. Слухайте, мне, поважаныя сябры, мне, значит, адбылося судовае паседжанне, на якое я нават не атрымоўваў повестку, разумеете? И мне зараз приносят постанову, что меня оштрафовали на 40 базовых. Не, ну вы чуете?
Ну вар'яти в огуле. Приносять мені постанову, що я штрафований на 40 базових 1 сакавіка було посідження. Я про його навіть і не ведав, і нічого не отримовував. Тобто, ось, тільки що мені приносили. А? Тільки що приносили. І зараз я за те, що я не виконав постановлення економічного суду і не пробачився перед iPower. Скажіть, будь ласка, Аліна Сподариня, які у вас враження? Уражение по-белорусски не І розмовляйте по-русски, звісно. могу. Ніяких проблем. По-русски могу сказать, что впечатления, ну, какие впечатления? Расстройство одно, потому что государственные органы не защищают наши интересы, суды наши тоже не защищают интересы. Поэтому какие могут быть тут впечатления? Ну ось сьогодні ж був Сплошное такий расстройство. пригажун, гэты суддя, то бок, ну для мене він не суддя, для мене гэта чиновник у прикидзе, у чорному халаті, Андрей Конючка, ось, ну він же сьогодні ж питався, то бок, що ви можете, як ставите, як ви до його ставитеся, чи вірите ви йому, що він належним чином розглядить справу? Ну, судебное заседание перенесено, будем верить в то, что будет все-таки все решено в нашу пользу. Коли буде судове посідження? 8-го? 8 апреля. 8 красавіка. Шановне господарство, ви підходьте, коли ласка, підходьте, тому що, ну, я насамрэч не ведаю, усім шмат каму ўсё роўна, што адбудзецца з нашай краінай, з нашым берасцем, ну я не ведаю. Я скажу вам мае асабістыя ўражанні, зараз перакіну на сябе. Скажу вам мае асабістыя ўражанні, гэта тое, што суддзя Конючка не даваў адвакату задаваць годныя пытанні, ён все адкідваў, казаў, што яны не маюць дачынення да справы. Але насамрэч яны мелі вельмі... Ну, это ведаеце, як на судах, дзе здійсняецца безмежжа. То бок суддзя што хоча, то і робіць, што хоча, то і кажа, пытанні адкідваюць. Ну, карацей кажучы, для меня гэта вельмі акропна выглядае і, ну, на мой погляд, нічога з гэтым працэсам судовым годнага не выйдзе. То бок ім патрэбна, каб мы хадзілі ў суды. Ось хадзіце ў суды, мы з вас будзем ржаць далей, з вас лахов. А вы хадзіце там, траціце свае грошы на адвакатаў і на ўсё такое. Это иезуитская практика. Провокационный вопрос такой. Они ссылаются на предыдущий суд, хотя тот суд был совсем Он не имеет по-другому. отношения к этому вопросу. В общем-то, граждане должны иметь на своей земле принимать решения, участвовать в принятии этих решений. І гэта нам Конституцыі дарова. Конечно, Конституция, международные акты. Так, ну што, шановне господарство, до побачення, всього вам найлепшага. Приходьте на суди, не будьте абыякавымі, бо вырашаецца судьба нашага горада. Ініцыятыўная група і так вельмі шмат зрабіла, адцягнуўшы запуск завода. Ён павінен быў працаваць у жніўні мінулага года, але ён до сих пор не працуе. Вось, заходзьце на сайт stopzavod.by. Вось, распаўсюджвайце інфармацыю, не будьце абыякавымі, бо задыхацца будзем разам з гэтымі ментальнымі рабамі, які